Закриття під час карантину метрополітену – неоднозначне рішення. Одні його підтримують, у інших воно викликає купу нарікань, невдоволення і нерозуміння. Сьогодні більшості харків'ян довелось змінити свої звичні маршрути. Без метро пересування містом стало випробуванням і своєрідним квестом. Тема зупинки роботи метрополітенів в Україні піднімалася і на черговому засіданні уряду. Пряма мова далі. Швидко прокоментую. Закриття метро – це один з головних кроків для збереження здоров'я і в багатьох випадках життя людей. Наше завдання – максимально обмежити і призвести до максимальної ізоляції, самоізоляції людей вдома. Щодня українське метро в трьох містах перевозить близько 2 мільйонів громадян. Протягом 2 тижнів, якщо не зупинити метро і не спинити цей пасажиропотік, всі 2 мільйони захворіють. Порахуйте відсоток смертності, і це буде ціна слабкості і неприйнятого рішення щодо зупинки метро. Британія і Іспанія, які обмежили рух метро, але не припинили його, на сьогодні мають найшвидші темпи зростання хвороби. Це яскравий приклад того, де були прийняті рішення про незакриття метрополітенів. Тому рішення уряду залишається незмінним, метро має бути закрито. Це один з найбільших ризиків для зараження на коронавірус. Прем'єр-міністр впевнений, рішення уряду і президента спрямовані на захист України. Тож у великих містах і далі буде курсувати лише наземний транспорт. Щонайменше до 3 квітня жоден з українських метрополітенів не почне працювати. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Харківські Звісті.